Школа «Гудбай», «Здрастуй», «Літній табір». Цьогоріч у них планує здоровитися майже 5 тисяч школярів. Навчальні заклади нашого міста вже активно готуються їх зустріти. У цьому сезоні планують дивувати школярів більш змістовною та насиченою програмою. Серед новинок, зокрема, загони за інтересами. Стартує оздоровча кампанія 3 червня. Подробиці має Олена Гук. У школі імені Менделєєва пришкільний табір розгорнуть в 10-те. Влітку тут відпочине 180 дітей. Їм віддають 2 поверхи з 4, розповідає директор школи Сергій Загородний. Каже, цей сезон буде гарячішим за інші, адже одночасно з оздоровчою кампанією у школі проходитимуть випускні іспити для 9-класників та ЗНО. В тому, що вчителі впораються, директор не сумнівається. У нас сформовані вже зміни, тому що всі вчителі школи, які будуть працювати у пришкільному табору, працюють у 2 зміни. І у нас сформоване керівництво цього табору, є начальник табору, є його помічники, і зараз іде набір дітей до загонів. Микола Черній у табір призначений куратором вчителів загону для обдарованих дітей. Такий цього року створили вперше для переможців предметних олімпіад. Це вирішили на педраді за бажанням самих дітей та їхніх батьків. У спецзагоні діти будуть поглиблено вивчати фізику, математику та хімію. Вони будуть зранку, так як всі загони, приходити в табір, а з ним будуть проводити заняття кращі вчителі з цих предметів. Це будуть і розв'язання задач, і додаткові практичні роботи, і планує провести, я вже запланував провести ігрові змагання, і типа КВН, і брейн-рин. Загони за інтересами з'являться і в інших пришкільних таборах. Так природничі науки вивчатимуть в технічному ліцеї. Англійська мова у нас залишається, це 1-ша школа і 25-та школа, це спеціалізовані. І буде створено польськомовне середовище в 12-тій школі, це вже традиційно. Також буде працювати літня школа під керівництвом Пасіхова Юрія Яковлевича. От там, де при міському таборі «Колос» будуть відпочивати 40 дітей. Разом з нашими викладачами вивозиться комп'ютерний клас, і таким чином діти, які напрямок мають фізику, інформатику і математику, от теж саме будуть поглиблювати свої знання і відпочивати. А в цей час кухарі в школах вже складають меню для відпочивальників. За виробництвом 4-ї школи Любов Гайдаш каже, підрахували, в день готуватимуть щонайменше 50 літрів борщу, стільки ж компоту та 18 кілограмів гарніру, а ще 180 булочок. Готуватимуть дітвору тричі на день. Для дітей ми готуємо і 1-е, і 2-е блюда, і котлети, і колбаса, і сосиски, і рибні. Все в нас буде, і плов буде, і гарніри будемо міняти. Також будуть у нас компоти, сока дітям. Пришкільні табори Вінниці працюватимуть з 3 по 20 червня. Алгоритм для того, щоб потрапити, залишається той же самий. На місці, в школі, в якій навчається дитина, пишуть заяву, передають її заступнику з навчально-виховної роботи, вона формує відповідні групи і потім передаються всі ці документи в ту чи іншу школу, в якій будуть займатися діти. А тим часом малеча з нетерпінням чекає на літній відпочинок у рідній школі. Він для дітей безкоштовний. За все платить міський бюджет. Цього сезону на пришкільні табори витратять 1,5 мільйона гривень. В них відпочине майже 5 тисяч вінницьких дітей. Я так вже дуже чекаю. Я дочекаюся, коли я вже піду в табір. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».